Всім привіт! Представляємо вашій увазі вишукану керамічну підставку для пахощів «Водоспад. Рідкий дим». У наборі підстилка, пахощі-конуси, квіточка, пінцет і сама підставка. Водоспад «Рідкий дим» виконаний у вигляді двох долонь темно-коричневого кольору. Одна долоня складена в мудру, символізуючи гармонію та духовну рівновагу. Друга розкрита, приймаючи запашний дим, який плавно стікає вниз, створюючи ефект водоспаду. Рідкий дим не тільки наповнює простір розслабляючим ароматом, а й заворожує своїм магічним видовищем. Ідеально підходить для медитації, створення затишку чи просто для прикраси інтер'єру. Виберіть гармонію та стиль для вашого будинку. Керамічна підставка «Водоспад Рідкий дим» стане чудовим вибором.